Ви розумієте, що 4 місяці ми без ротації стоїмо під артилерією? 4! Хлопці сплять у грязюці, зліплюють окопи власними руками. А ви тут що робите? Піднімаєте собі зарплати? Будь ласка, заспокойтеся. Мовчати! Ви мали б нам змінити під... Третій місяць без ротації. Люди там валяться з ніг, а ви що? Премії собі малюєте, зарплати підіймаєте. Вам не соромно? Ми по болотах спимо, під обстрілами, а ви тут у теплі. Ви навіть не знаєте, як виглядає ніч без артилерії. Ви розумієте, що 4 місяці ми без ротації стоїмо під артилерією? 4! Хлопці сплять у грязюці, зліплюють окопи власними руками. А ви тут що робите? Піднімаєте собі зарплати? Будь ласка, заспокойтеся. Мовчати! Ви мали б нам змінити під... Третій місяць без ротації. Люди там валяться з ніг, а ви що? Премії собі малюєте, зарплати підіймаєте. Вам не соромно? Ми по болотах спимо, під обстрілами, а ви тут у теплі. Ви навіть не знаєте, як виглядає ніч без артилерії.